Особі повідомлено про підозру, призначено ряд експертиз, в тому числі судово-медична, по крові водія. Окрім цього, призначено дві експертизи по транспортному засобу на справність, а також на тормозний шлях, скільки часу це йому було потрібно для торможіння, з якою швидкістю він рухався у напрямку пішохідного переходу. Очікуємо висновків експертиз, ухолошуємо за кінцеву підозру. У разі доведення вини підозрюваним у скоєнні вказаних злочинів, за смерть дівчинки винуватцю загрожує 8 років позбавлення волі.